Добрий ранок, Лансароте. Четвертий день. І ми сьогодні їдемо на острів Ля Граціоза. Після того буде Хеллоуін і буде дискотека. Так що такий план на сьогодні. Я тільки встала, така сонна. Ми вчора дуже пізно лягли, тому що ми ще гуляли вечором. Так що така сонна. Ледве очі розлупила. Овсяночки трошки. Тут у нас два яєчка, трошки м'яска, грибочки, сухофрукти і помідорчик. І сир. Їмо скоренько і їдемо на Ля Граціозу. Звичайно, кава з молоком. Віз автобус. Ось. Сюди. І ми йдемо на паром. Так, нам в автобусі видали білетики. Покажи, які. Ось такі білети. І ми отут от входимо на катамаран. І ось там стоїть наш катамаран. І ми будемо плисти зараз на Ля Граціозу. Ось там далі той маленький острів. А Ля Граціоза не видно звідси. Напевно, з того боку. Десь там зараз побачу. Так. Рибака рай. Місцевий магазин, хочемо вибрати свій магніт. І не можемо. Що такий? Ну а що тут показує Ля Граціоза? Ну а як ти її покажеш? Ну добре, бери, бо такий кудись сподобався ти ще. Ну не знаю, не знаю. Якщо тобі не подобається. Ну оцей, так? Ну я такий вибрав. Я хотіла б такий. А ти такий. А може взяти там, де карта, вон Ля Граціоза, бачиш? Оцей. Ні? Щоб всі бачили, хто до нас приходить, де тут знаходиться. Мені подобається дизайн. Добре, бери. Так, магніти 3,50, бери. Так, ми передумали і беремо такий Ля Граціоза. Тут видно, який острів. Тримай. 3,75. Ну все, купили. Йдемо на катамаран, бо вже наш час прийшов. Повне відео про Ля Граціозу побачите на нашому каналі. Заходимо. Один лайфхак. Як ви заходили на катамаран, показували квитки. У вас їх не забирали, а відривали половинку. Обов'язково другу половинку не загубіть, бо це вхід назад на катамаран. А то поїдете своїм ходом, будете ще раз платити. А в чому лайфхак? Дивіться, відірвали і ще нам кавалок лишили. Це значить що? Не знаю. Так, ми прийшли. Нам дали перекус. Дали мохіто з льодом. І дали ще таку канапку, таку хлібчик. А зверху такий пляцок з бульби. Такий, не знаю, тут мука. І такими кавалками бульба. І це півперше. Потім буде ще обід. Дивіться, де я стою. Вау! Вау! Цікаво, слухай. Потісіть. Хочеш попробувати? Дуже класна ідея.
прикольно, там можна сісти, дивись, люди сидять собі. Я б назвала це жовта гора. Ні, жовто-коричнева. Яка водичка класна! Я плаваю між двома островами, покажи. То Лансароте, а то Ля Граціоса. Клас, така водичка гарна, голубенька, зелененька. Класно! А там наш катамаран. Ми приплили, тут у нас гості, бачите, чайки такі, вони вже чують кухню, бачать, що ми їмо, ось нам, ми замовили собі пасту, тому що ми не хотіли паелью, бо то треба руками їсти, а ми вирішили собі взяти пасту, сангрія, чайки чують, що ми їмо, і думають, що ми їм макаронінку кинемо, давай кинемо макаронінку їм. Давай. Їдять. Їдять макаронінку. Вони все їдять. Їдять макарон, як найбадзі. Так, ми поїли, тепер треба покормити рибку. Дивіться, скільки тут приблизно риб. Вау. Ого, як вони б'ються за рибку, за хлібчик. Ах, клас. Оу. Опа. Ну тут була рибалка. Ого. Вони люблять хлібчик. Клас. Я ж такої рибалки не бачила. Оп-оп-оп. Б'ються. Іди подивись, як вони б'ються за риб, за хліб. Прям пару штук. Оп-оп. Диви. Клас. Я ж такого не бачила, що було стільки риб і не можна було їх ловити. А на кукурузу? Та вони люблять, тобі з'їдять. Ти бачиш кукурузу? Є, ось не думаю. Ну, то вони люблять, тобі з'їдять. Диви, як класно. Оп-оп, поплила, поплила. Оп-оп, ого. То був би кльовий. Ну, та то би такий був. Тільки закинув водочку вже риба, тільки закинув вже риба. А ми їздили недавно на рибалку, нічого не зловили, сіли цілий день. Напали і на кукурузу, і на хліб, і прикорм, і хлубаки. Нічого. Оп-оп, все. Весь хліб використала. А чайки лишились ні у діл. Ну, вибачте, рибку теж треба покормити. Чують, вони вже чують, що говорять. І чайки, і ялки пахні. Вау! Я став рибу, я став рибу. Я тебе так не цікаво, сам не цікаво, я тебе не цікаво. Його ляло, його компаньяно, його бачили? Вони вже знають. Però цікаво бачили, вийти коли цікаво бачили. Ета... Там? Клас. Ау! Так слишком так. Ау! Помоду? Ау! Ой, загубила. Друга підняла. Yeah.
А рис, напевно, рибам піде. А риби чекають рис. Та дві, вони вже всі підплили, капець. Всі підплили і вже знають. Ой, подивися, скільки їх. Вау, вони всі знають. Роздадуть курку. А потім рис буде. Це самовите видовище. Дивіться, як лава текла. Я собі навіть не уявляю, як це було. Яка порода тут різна. Пласти породи, бачите? Тільки було виведуть вулкани, тут це нашаровувалося, нашаровувалося. Супер. Там один вигляд, тут другий. Неймовірно, просто неймовірно. Ми що, зараз вдаримося в скалу, як Титанік? Ти уявляєш собі, як та лава текла? Я не уявляю. Дивись, яка це маса. Це на камері не передати. Наскільки це велике. Але це дуже велике. Оце за острів, отам. Який це зробив? Такий, як оце? Міні-вулканчик. Може. Я думаю, що це, то звідти вгори стікала, лава стікала сюди, а потім... Тут зупинилася. Тут зупинилася, а тут обвалювалася вниз. Може бути. На дно. По боках обвалювалося. Так. Воно, видно, було... Масив такий був, а потім розвалилося.
горіли. Є, вже вертаємося. Нам їхати десь хвилин 40. То ми ще собі можемо басейн сходити, ні? Подивимося. Подивимося, що ми будемо далі робити. Прийшов вечір 4-го нашого дня на Тенерифі. Ось який гарний захід сонця. Сьогодні трошки хмари, але все одно досить гарно виглядає. Дивіться, вау. Я до Хеллоуіну вже готова, а ви? Я до Хеллоуіну вже готова, а ви? Я до Хеллоуіну вже готова, а ви? Святкова вечеря. Д'явольська картопля. Д'явольський рис, д'явольська курка. Д'явольська фасоля. Дуже смачне д'явольське м'ясо. Фаршировані печені помідорчики. Тут у нас запечене якесь кісті, якісь помідорчики, а це дуже смачне брокколі в сухарях. Тут у нас сир, ковбаса. О, прошу. Тут же все забрали, бо ми поїли, а потім надумалися зняти. Фрукти, як завжди. Соуси, як завжди, різні салати, тут яйця такі зробили з очками, але вже бачите, люди порозбирали, шкода, що я не зняла. А от є нові, такі якби очі, такі рулетики, це не знаю що. Дуже смачний, до речі, сьогодні суп, помідоровий, м'яско, смажать ковбаски. Тут, як завжди, можна брати морозиво. Тут були торти, але вже все порозбирали. Дуже смачна сардинка. Це сир такий з перчиком. Ну і салатики.